Ну, по-перше, я хочу повідомити про те, що ніякого злиття Приватбанку з Ощадбанком немає. При покупці в інтернет-магазині відкривайте віртуальну картку. І на цю віртуальну картку ви зможете перераховувати кошти. Перерахування туди і зворотні, воно сьогодні є безкоштовно. Тому дійсно ми маємо можливість, якщо вчасно надійшов сигнал, не лише заблокувати картку вашу, але якщо підтвердиться факт шахрайства, заблокувати картку шахраїв. Та наші працівники на відділенні при зверненні, при видачі карток теж наголошують, що не можна розголошувати дані, які є конфіденційними. Чи приємно вам отримувати подарунки на день народження? А вже ж. І шахраї знають про це. Але які вони дарують подарунки? Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проект, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. Минулого разу ми говорили про найрозповсюдженіший вид шахрайства – вішинг. Скажімо, на ваш телефон надходить дзвінок від представника банку або автоматичного інформатора про те, що ваш рахунок був заблокований. І вам необхідно перевести телефон у тоновий набір і ввести пін-код доступу до картки. У такому випадку потрібно не реагувати на перший же дзвінок, тобто діяти за запропонованим алгоритмом, а терміново зв'язатися з банком і впевнитися, що проблема дійсно існує. Та шахраї пішли ще далі, їх вигадки стали ще професійніші, а їх жертвами стають дедалі більше молодих людей, впевнених користувачів інтернету. Отож, віднедавна в Україні стали фіксувати нові методи обману із пластиковими картками. Один з них клієнтів Приватбанку переводять Ощадбанк. Схема почала діяти після того, як колись приватна фінансова установа стала державною. Суть її полягає у тому, що шахраї у телефонному дзвінку повідомляють потенційній жертві, що Приватбанк приєднують до Ощадбанку. Через те, мовляв, клієнту слід негайно перевести кошти на банківський рахунок Ощадбанк. Таким чином гроші переводять на рахунки, підконтрольні шахраям. Ну, по-перше, я хочу повідомити про те, що ніякого злиття Приватбанку з Ощадбанком немає. Банк, дійсно, Приватбанк став державним банком з нового року і працює досить успішно у цьому статусі. Основною метою таких схем і подібних їм є бажання ввести клієнта в шоковий стан. Коли людина знаходиться в шоковому стані, тобто в абсолютному негативі, в абсолютній несподіванці, або по-іншому, в абсолютній радості, тому що є такі ситуації, коли шахраї повідомляють про бонуси, про переведення коштів, ейфорія, тобто будь-яка емоція, яка є або надзвичайно негативною, або надзвичайно позитивною, вона приводить до того, що людина себе не контролює і починає розказувати ту інформацію, яку інформацію розповідати не потрібно. Ви повинні всі розуміти, ті, хто є клієнтами Приватбанку, що жоден працівник Приватбанку не зателефонує до вас для того, щоб запитати персональні дані. Тому що персональні дані всі мають в базі банку. Окрім того, Приватбанк останнім часом взагалі не обдзвонює своїх клієнтів. Якщо у вас немає ніяких зобов'язань боргових перед банком, до вас ніхто з працівників банку не зателефонує. Тобто ви повинні розуміти, якщо ви просто є звичайним клієнтом і у вас гарні, добрі партнерські стосунки, то вам дзвінка чекати не варто. Якщо до вас телефонують, це 100% є шахрай. Що вам необхідно зробити для того, якщо ви, не дай Бог, все-таки стали, скажімо, потрапили в таку ситуацію з шахраями? Перше, що потрібно зробити, зателефонувати на безкоштовний номер 3720. Повідомити про те, що ви стали, ну, постраждали від шахрайства. Вимагати, ви маєте право вимагати, заблокувати
картку вашу. Ви маєте право вимагати заблокувати картку, якщо ви вже встигли перевести кошти на картку людини, яка, можливо, може бути шахраєм. Ви повинні подати заявку про повернення коштів, і ви маєте подати заяву за вашим бажанням про проведення Службою безпеки банку перевірки. Останній такий цікавий випадок можу розказати, коли ось буквально місяць назад ошукали 80-річну бабусю, 48 тисяч гривень вона перерахувала шахраям. Слава Богу, вчасно звернулися до Служби безпеки банку і всі кошти повернуться на рахунок цій жінці. Сьогодні система захисту Приватбанку насправді є однією з найсильніших і в світі в тому числі. Тому дійсно ми маємо можливість, якщо вчасно надійшов сигнал, не лише заблокувати картку вашу, але якщо підтвердиться факт шахрайства, заблокувати картку шахрая. Дивує, що дуже часто в категорію ошуканих потрапляють ті люди, які начебто не мали туди потрапляти. Це люди середнього віку, з певною освітою, з досвідом і життєвим, і професійним, скажімо. Але все ж шахраї знаходять. Дані про картку у користувачів виманюють також через соцмережі. Один із найвідоміших способів полягають у тому, що зловмисники пропонують нібито підрахувати день народження картки за її даними. Зокрема, пропонують користувачам викласти номер картки та термін дії у коментарях. Під різними приводами шахраї виманюють у клієнтів банку фотографію банківської картки. Слід розуміти, що Приватбанк не спілкується з своїми клієнтами за допомогою соцмереж. Єдиний спосіб спілкування – це сайт Приватбанку офіційний і сторінка в Фейсбуці Приватбанку. Але там викладаються лише новини нашого банку, які ви можете прочитати, поцікавитись, перепостити у себе на сторінці. Збирати інформацію ми не маємо права і не робимо цього. Якщо до вас хтось звертається через соцмережі з тим, щоб отримати персональні дані, номер картки, пін-коду, прізвище вашої матері, яке зазвичай є паролем, ніколи цього не робіть. Більше того, ніколи не давайте, тому що є таких випадків багато, не повідомляйте, не записуйте і не залишайте на сторінках в соціальних мережах свій фінансовий номер. Цим дуже часто користуються шахраї. Фінансовий номер – це той номер, до якого прив'язані всі ваші рахунки і за яким здійснюється банківське обслуговування. Отож, у жодному разі не надавайте особисту інформацію у відповідь електронною поштою. Жоден банк і жоден сервіс ніколи не попросять вас надати пароль доступу. Регулярно перевіряйте стан вашого рахунку як у платіжній системі, так і на картці. Якщо у вашому банку є послуга SMS-повідомлення, обов'язково підключіть її, тому що це найшвидший спосіб одержати інформацію про те, що з вашим рахунком щось відбувається. У жодному разі не зберігайте всі ваші гроші на банківській картці. Заведіть спеціальну картку саме для інтернет-розрахунків. Акуратніше використовуйте та говоріть про інформацію, яка використовується вами для відповіді на друге секретне запитання при відновленні пароля. Ніколи не здійснюйте операції по картках за допомогою електронних платіжних систем у магазинах, яким не довіряєте або які бачите вперше. Особливо, якщо на них немає логотипів платіжних систем та інших організацій, які борються із шахраями. Якщо вас попросили надіслати пароль або інші дані картки, не відсилайте, а телефонуйте на кол-центр банку та впевніться у відсутності спроби шахрайства. Крім шахрайства з картками, є сьогодні ще шахрайство з банкоматами. Прохання при знятті готівки з банкоматів теж дивитися, чи немає ніяких накладок, чи немає ніяких сторонніх предметів, які би могли
можливість зчитувати ту чи іншу інформацію з вашої картки. При наборі пін-коду теж прохання прикривати, не показувати, тому що теж можливо десь зі сторони побачити. Прикривати, коли ви набираєте на клавіатурі пін-код, прикривати рукою. Не повідомляти нікому пін-код. Коли ви збираєтеся зібрати, зняти велику суму коштів, не ділитися це з друзями, з доброзичливцями, тому що теж можуть бути різні шахрайські дії. Якщо ви вже отримали в банку велику суму коштів, йдете, не піднімайте ніяких предметів, які лежать на підлозі, тому що шахраї використовують такий метод, щоб потім добратися до ваших коштів. При покупці в інтернет-магазині відкривайте віртуальну картку. І на цю віртуальну картку ви зможете перераховувати кошти. Перерахування туди і зворотні, воно сьогодні є безкоштовне. Стільки, скільки потрібно. Скільки потрібно, так. Да. Тобто ви використали, захотіли щось купити в інтернеті, використали її, перерахували туди кошти, перерахували на контрагента, і тоді ви можете бути спокійними, що до основної карти вона не скомпрометована в мережі інтернет. Ще би що хотілося, антивірусне обладнання чи антивірусної програми, що у вас було, якщо ви користуєтеся комп'ютерами, тому що це теж сьогодні теж дає можливість щитувати ці персональні дані. Крім того, банк на сайті своєму, у Фейсбуці робить оголошення, робить пам'ятки, розказуючи про те, що не потрібно робити. Наші працівники на відділенні, при зверненні, при видачі карток теж наголошують, що не можна розголошувати дані, які є конфіденційними. А на сьогодні все. І пам'ятайте, шахраї поруч.